Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Про Нагальне» та ведучий Олександр Сахарок. Останнім часом найактуальнішим питанням у політичному просторі є питання виборів. Чи відбудуться вони восени чи влітку? Які перспективи політичних сил нових та переформатованих старих? Як зробити правильний вибір? Про все це сьогодні ми поговоримо з нашими гостями та експертами. І одразу ж я хочу з задоволенням вам їх представити. Отже, сьогодні у нас у гостях Костянтин Донченко, координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Полтавській області. Та Євген Янкевич, координатор програм Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» в Полтавській області. Вітаю вас. Доброго вечора. Дуже дякую за те, що завітали до нас у студію на цікаву, актуальну розмову про нагальне. І одразу ж, напевно, почнемо. Хочеться почати з такого питання. Ну, те, що зараз дійсно на слуху, те, що зараз найактуальніше. Ось, наскільки ви вважаєте конституційним розпуск Ради та призначення позачергових виборів? І зараз ми знаємо, що така ситуація, що ЦВК вже почала процедуру реєстрації, але при цьому іде розгляд справи стосовно законності цього всього у Конституційному суді. Як ви вважаєте, чи є можливість того, що вибори відбудуться все ж таки в жовтні, як і повинно було бути, чи все ж таки в липні? З кого почнемо? Давайте з вас, пан Костянтин. Без питань. Ну, дивіться, щоб сказати, по-перше, для того, щоб сказати, що є це рішення конституційним, неконституційним, правильним, неправильним, є суд. І він, власне, це вирішує. В даному випадку ми якби не судді, а ми спостерігачі, які дивляться за виборами. Тому в будь-якому разі указ вже є. СВК запустило процес виборів, і він йде повним ходом. І, власне, всі спостерігачі готуються до виборів, і кандидати, і партії також. Тут, насправді, чому партії і кандидати якби мають вже починати готуватись? Тому що є ризик, що у разі, якщо вибори не відмінять, то вони просто не встигнуть, скажімо так, використати весь ресурс, всі можливі засоби, щоб виграти в себе на окрузі. Тобто належним чином підготуватися, так. Тобто чекати тут аж ніяк не варто. З іншого боку, власне, Конституційний суд, він формується, як ви знаєте, не як звичайний суд, він формується Радою суддів, президентом та парламентом. Певним чином там представлені їхні люди. Але оскільки уже зараз видно і по рейтингах, і навряд чи інша партія зможе обігнати або переформатувати, скажімо, партійні рейтинги, ми бачимо, що наміщається така політична зміна влади. Відповідно, судді теж також розуміють, вони є людьми, і вони, на мою думку, також будуть готуватися до майбутнього. Тобто їхнє рішення буде приймати з оглядкою на правові принципи, і, власне, на поточну ситуацію в країні. А чи не можна це розцінювати, ось це щойно, що ви сказали, як політичний тиск якийсь на суддів? Адже дійсно вони ж також люди і бачать всю ситуацію, і, можливо, це вплине на рішення? Ну, політичний тиск це досить. Ну, такий соціальний, напевно, тиск. Ну, в даному випадку ми тоді можемо говорити, що на будь-якого суддю може бути соціальний тиск. Тому тут не варто так вважати. Тут не варто так. Пане Євген, що ви думаєте? Ну, дуже багато в чому. Я підтверджую слова мого колеги. Власне, дійсно, чи конституційність указу про призначення виборів і розпуску Верховної Ради, чи неконституційність, це має вирішувати Конституційний суд. І про час, який відведений, і що його завжди катастрофічно мало на вибори, теж абсолютно погоджуюсь. З свого боку, додам ремарки в плані того, що, ну, скажімо так, от кожен дбайливий господарник, як і кожен депутат, чи навпаки, вони мають до виборів готуватися вже наступний день після попередніх обрання виборів. Так, тобто не робити нічого там декілька років, а потім починати метушитися, там, переформатовуватися, щось робити для своїх виборців, щось робити своєму округу, це, ну, неправильна політика. Тобто ті, хто, власне,
займався системно як законотворчою діяльністю, так і проблемами свого округу, ті ну, значно в кращому положенні, ніж ті, хто ну, якось байдикував чи чомусь цього не робив. І тут ще хочеться сказати про такий важливий, як на мене, момент. От момент кодифікації нашого законодавства виборчого, зокрема. Тому що той же самий комітет виборців і його представники є авторами так званого виборчого кодексу, який вже декілька років намагаються просунути і проголосувати у Верховній Раді. А неприйняття цього кодексу, воно весь час призводить до того, що у нас дуже часто міняються правила гри. Іноді, скажімо так, неможливо вгадати, за якими правилами будуть відбуватися наступні вибори, там і про ті ж самі списки, про ту ж саму нарізку округів і багато-багато чого. Тобто, власне, кодифікація, установлення на тривалий період часу правил гри, воно, ну, як на мене, в виборчому полі дуже законодавчому, дуже буде позитивно сприйматися як і людьми, так і тими, хто бере безпосередню участь у виборчому процесу. Ну, а за суддей, чесно кажучи, ну, я не дуже переймаюсь, тому що я гадаю, що вони всі висококваліфіковані спеціалісти, їх же ж ніхто там не буде там розстрілювати там чи десь саджати. Тобто вони, ну, якщо там будуть якісь моменти, все одно знайдуть собі гідне місце роботи. Ну, а так взагалі. Я зрозумів. Тобто я ви... Додам одну ремарочку. В принципі, я згоден з тим, що ви сказали. Єдине, що оскільки в Україні політична система, система партії, вона не устаткована, у нас часто з'являються нові політичні проекти, партії, ну, можна призми називати. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Так, ну я до того, що, власне, їм важко, оскільки вони часто з'являються, сказати, ну, там, за рік, за півроку до виборів. І, власне, для них передчасні вибори – це певний удар, тому що вони просто не встигнуть розкрутитись. Або їм треба буде харизматичні лідери, які поведуть партію, або ж харизматичні і цікаві ідеї, які дозволять виборцям мобілізуватися. Ну, я зрозумів. Питання правомірності та конституційності розпуску Ради залишаємо до Конституційного суду. Нехай вони вирішують. Так, свою думку висловлювати з цього не будемо. Я так зрозумів. Це приватна думка може бути. Так, ну добре. Ідемо далі. Ось, як ми знаємо, було запропоновано дуже багато змін щодо виборчого законодавства. І з боку президента, і з боку його команди. І, як ми знов-таки знаємо, ну, майже нічого підтримано не було. Як ви вважаєте, ось на вашу особисту думку, реально щось зміниться для виборців ось уже в цій виборчій кампанії? І які перспективи прийняття виборчого кодексу для наступних виборців, якщо наступних виборів, точніше, якщо вже оберуть цю Верховну Раду без жодних змін, чи відбудуться ці зміни вже на наступну каденцію? Ну, дивіться, на ці вибори просто в будь-якому разі вже не встигають прийняти, тому відповідно вони будуть відбуватись по старим правилам, коли в нас є половина депутатського складу обирається по закритим партійним спискам. Тобто, щось таке, це коли всі місця вони визначаються, не регламентуються законом, як вони мають визначатись, і партія по суті сама розподіляє або лідер партії, або партія, як хто сюди входить і хто буде на якому місці. Є, звичайно, певні спроби якось зробити внутрішній праймеріс в деяких партій, але але більшість партій цього не дотримується. І, відповідно, мажоритарники, які будуть проводити боротьбу в себе на округах. У нас в Полтаві 8 власне, мажоритарних округів, 8 депутатів, ну, діючих, які від цих округів. Так, ні, я просто для себе думаю зараз, що ну це досить складно. 8 округів зрозуміти пересічному громадянину. Взагалі цю систему ну досить складно. Погодьте зі мною. Ну так, а нова система вона буде відрізнятися, тому що ну згідно виборчого кодексу, от до речі, на початку червня закінчили розгляд 4000 правок до цього виборчого кодексу. Тобто там насправді було багато зауважень, багато обговорень, і вони велись дуже давно. І от ваше питання було в тому, чи буде він прийнятий на наступні вибори. Ну, які перспективи? Перспективи. Так. Насправді, це дуже залежить від
того, які будуть зараз вибори. Тому що, знову ж таки, зараз половина людей, які зайдуть в Раду, вони будуть мажоритарниками. Uh-huh. Відповідно, від того, які складаються політичні союзи, хто піде на які поступки, хто з ким буде. Тобто те, що ми зараз не можемо про це говорити, бо ще немає навіть попередніх результатів, до виборів ще місяць. І вони ж показують рейтинги, показують лише становище оцих половини по партійних списках. І то більш-менш, бо є ж і статпохибка. Тобто це все буде залежати від того, який розклад отримає нова Рада і як... І є такий заїжджений термін, я його не дуже люблю, але, скажімо, наскільки буде політична воля президента проштовхнути виборчий кодекс і піти, можливо, на якісь інші поступки, щоб його прийняти, або не піти на поступки. А чи правильно я зрозумів, що ви вважаєте, що ось якщо в цих виборах, так, ну, як ви кажете, половина пройде мажоритарщиків, мажоритарників, так, чи захочуть вони потім щось змінювати, так, чи знову захочуть по такій же схемі далі? Це ж дуже гарне питання, тому що насправді, згідно виборчого кодексу, система докорінно змінюється. У нас не буде мажоритарних округів, буде, по суті, відкриті списки. Тобто це нівелює ризик, що людина, яка, скажімо, по-перше, що таке відкриті списки, коли партія висуває кандидатів, але люди потім голосують не лише за партію, а й за кандидата. Відповідно, все усуває ризик того, що певні місця будуть куплені, тому що це не гарантує тобі проходження. І, по-друге, будуть утворені, якщо не помиляюсь, там 26 виборчих округів, буде голосування на рівні області. Всього 26, так? Так, 27 регіональних виборчих. Ну, це ж значно простіше. Відповідно, вже буде важче, скажімо так, ну, засівати округ, і тебе буде працювати на рівні всієї області. А тут, знову ж таки, в нас, скажімо, є субвенція на соціально-економічний розвиток. Це, по суті, субвенція, яка дається, так звана, на округи, під депутатів. Чому під депутатів? Бо її, по суті, розподіляє Кабмін та бюджетний комітет. Відповідно, деякі депутати по цьому можуть отримати субвенцію, деякі ні. Деякі менше, деякі більше отримують. Ця система теж буде, відповідно, змінюватись, і це все призведе до кардинальних змін. Ну, ви вбачаєте все ж таки перспективу, що колись це прийде, ну, дивіться, до роботи? Маєте на увазі, що я вважаю, що тут є перспективи того, що він має бути прийнятий. Скажімо, якщо люди мають певні сумніви або думають, що от потрібно чи не потрібно, то, в принципі, ви можете подивитись на роботу свого депутата-мажоритарника і сказати, чи ви задоволені ним, чи ви не задоволені, наскільки він працював і чи ви б хотіли щось змінити. Пане Євген? Ну, дуже так ґрунтовно розказав мій колега, власне, про ці речі. Я тут можу тільки підтвердити, що дійсно оці вибори, то вони ще пройдуть без змін, ну, фактично, без прийняття кодексу. Ну, і навіть якщо приймуть там за тиждень до виборів, то, ну, далі, воно чисто технічно неможливо ці всі новації впровадити. А новації, ну, чесно кажучи, самі різноманітні можуть бути. От, наприклад, точиться дискусії стосовно того, чи варто блоки пускати, наприклад, як колись було, чи повертатися до практики блоків, чи там не повертатися. Другий момент – це відсоток, там той же самий бар'єр 3%, там 5%. Далі, існують навіть там певні думки звучать стосовно, ну, певних змін часів Кучми, наприклад, двопалатний парламент. Тобто там пару вже ремарок в інтернеті починає кругляти стосовно двопалатних. І зразу вже починають жартувати, а чого пропонують двопалатний парламент? Тому що, напевне, там запропоновано, ну, в політичних торгах, як би сказати, двом людям посаду спікера, а відповідно таким чином буде спікер однієї палати і спікер другої, і начебто формально домовленості будуть виконані. Але, ну, це все на рівні, скажімо так, дискусії, бажань одних, небажань других. Зараз, власне, треба дійсно, може, виборцю просто зрозуміти оцю для себе ще раз оцю систему, яка є давня, традиційна, яка буде застосована саме на цих виборах. Але про відкриті списки, от можна сказати, ну, що це з одного боку хороший крок в плані якогось ліфту і показу реального зрізу симпатії, антипатії до того чи іншого політика. Але з другого боку,
відкриті списки, вони дійсно не дають 100% гарантії від і ліки, не є ліками від тих всіх хвороб нашого політикуму і процесів, які іноді відбуваються при виборах. Наведу просто приклад. От, припустимо, є якийсь там Іваненко, який там є олігарх, чи кримінал, чи щось таке, і люди його не сприймають. Він затисався якимсь чином в список. Припустимо, він зайняв, там пройшло там 20 людей, а він зайняв 22 місце. Він не прохідний. Але чисто технічно, от можливо, що він підійде до 21-го і 20-го і скаже: шановний друже, з таких-то сімейних причин, чи по стану здоров'я, ти дуже передумав, скажімо так, за якусь компенсацію або гарантії якоїсь недоторканості, ти дуже передумав балотуватися, пишеш заяву. Ну, у нас же законодавство передбачає те, що людина через там якісь неможливості, вона може відмовитись від свого балотування, ну, власне, від свого місця, і тоді список посувається. Таким чином оцей гіпотетичний Іваненко теоретично може пройти на це 20-те прохідне місце, встрибнути в останній вагон і... Це замкнуте коло якесь. Скрізь знайдуться якісь лазейки. Тобто ризики, да, ризики вони... Ну, ви знаєте, у нас от більшість говорить про те, що потрібно, думаю, точніше, вибачаюсь, про те, що потрібно якась, знаєте, пігулка, таблетка, яка одночасно вирішить. Насправді, ризики завжди залишаються, і навіть в розвинених демократичних країнах є ризики. Тобто це завдання в даному випадку реформування – зменшити ці ризики, мінімізувати їх. Тобто, те ж саме Брексіт в Англії. І з такою історією демократії, і з такою не 300 партій там, і не 150 там, і так далі. І ми знаємо, да, тут насправді, от пан, ну, я б сказав, що насправді більшим ризиком є не те, що через силовий або підкуп частини депутатів відмовиться, тому що означає, що люди явно голосували не за тих людей, якщо вони відмовились під, тобто, під тиском якимось. І слава Богу, тому що виходить, що це не ті люди, які мали б бути в Верховній Раді, приймати закони. А є ризик, що, скажімо, у вас ви займаєте високу позицію, але ваша партія займає низьку, то, відповідно, ви просто можете також не пройти. Цей ризик був от зараз у нас на місцевих, які мають бути в 2020 році, коли частина округів там по місту, вона просто не представлена, тому що люди отримали, постійні партії не прийшли, а туди війшли по кілька людей з одного округу. Ну, але це вже, скажімо так, те, з чим треба працювати далі. Зрозуміло. Давайте йти далі. Наступне питання хочу підняти про нові політичні проекти. Навіть не просто нові, а ось, ну, я хочу сказати про це в розрізі переформатування старих і появи нових. От ми знаємо, що, наприклад, цей, ну, політична партія «Солідарність» розпалась на «Європейська солідарність» Порошенка, «Українська стратегія» Гройсмана та «Удар Кличка». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки перспективні ці проекти після програшу на президентських виборах, ось на виборах у Верховну Раду? Ну, ви маєте на увазі саме ці проекти? Чи ось саме ці, ось саме ці конкретно проекти. Ну, тут ми можемо єдине посилатися на соціологію, яку, власне, ви знаєте. Єдине хочу сказати, що з ударом Кличка там цікава ситуація, що розуміючи, що у них невисокі рейтинги, і вони не зможуть навіть претендувати на 5% проходження 5% бар'єра. Наскільки я пам'ятаю, Кличко зараз зупинився на тому, що висунуло 25 мажоритарщиків. Тобто вони не будуть йти по партійних списках. Взагалі не буде. Да, наскільки я знаю, вони будуть йти лише по 25 мажоритарних округах. Ну, а власне... Ну, щоб пройти, тоді потрібно їм, напевно, буде... Ну, тобто у них є шанси, ну, вони оцінили, що насправді ж партія, коли йде на вибори, вона має вносити також завдаток. Це, як президент, там 2,5 мільйона, то партія вносить, я не пам'ятаю, пане Ген, підкажіть. Там, загалом партія? Да, партія. 40 з лишнім тисяч. Ні, це, якщо мажоритарник іде, він носить 42 тисячі. А партія, якщо по партійних списках, там кілька мільйонів, здається. Тобто, ну, це все одно... навіть дешевше. Так, дешевше, так. Тобто партія оцінила, що це фінансові витрати, які їй, в принципі, не потрібні, і просто вирішила провести мажоритарників. В інших проєктів, в одного, я
ви знаєте, по рейтингах досить непогані позиції, а в, вибачте, я забув, як... Українська стратегія. Українська стратегія, власне, поки що вона досить на низькому рівні в рейтингах. Тобто тут, як мінімум, в одній із цих політичних сил є шанс зайти в парламент. Ну, зрозуміло. Пане Євген, що ви вважаєте з цього приводу? Ну, власне, ну, мені здається, що це не так, як політична доцільність, як іноді можуть бути або амбіції, або оця ж технологія, просто щоб розсередоточитись, розосередитися і таки спробувати зайти декількома потічками, а потім вже ж... Так, тому що воно ж не важливо, як хто зайшов, а потім важливо, з ким об'єднався, ще й як голосує. Це ще ж питання. Як вони будуть голосувати. Ну, особисто для мене, то взагалі важливо, що ця політична сила хоче запропонувати людям. Тобто, якщо там є якісь ідеологічні відмінності, і люди будуть це обстоювати, чи в ідеологічній площині, чи в площині, ну, стратегії розвитку, там, пошуку шляхів розвитку, то це одна справа. Якщо люди заходять різними, скажімо так, потічками, і потім для того, щоб лобіювати там інтереси того чи іншого прізвища, то це, ну, як на мене, ну, для громади, для розвитку держави, якщо ми говоримо про державність і про розвиток України, то це є, звичайно, якимось таким топтанням на місці, тому що у нас, ну, жартували деякі і політологи, і не політологи, кажуть, щоб ми не будували, будується це КПСС. Це якась така традиція з часів здобуття незалежності української держави, і тому дехто взагалі, от, наприклад, такі речі каже, вони досить популярні серед людей, що взагалі треба ламати систему, якимсь чином інші зовсім співвідносини нові пропонувати, але як їх запропонувати? Що таке нові взаємостосунки? Оце дуже велике дискутуальне питання, щоб у нас не було оновлених КПСС там багато-багато. Ну, наскільки глибоко пронизалася, напевно, та ідеологія в наші розуми, що вона ніяк не може вийти. Не бачать, як же ж можна жити по-іншому, як же можна працювати по-іншому. Отут, ну, от єдиним, якщо ми про конкретні партії говорили, от як на мене, одним з плюсів є, наприклад, те, що зараз з неназваних партій, це, наприклад, той же самий новостворений проєкт, новостворена політсила «Голос». Зробила, що... Це я наступне хотів задати, це ж нові. Це я зараз про переформатовані старі запитав, а наступне питання, ну, якщо у вас все по цьому. Давайте ось якраз я підведу зараз про нові політичні сили. А ось дивіться, вже відомо, що цей парламент, якщо відбудуться ці вибори, ось незабаром, та в будь-якому випадку, в цьому парламенті буде дуже багато представників, артистів, шоуменів, ведучих. І це дійсно, ну, це дійсно так. Ми такий записали сюжет, опитали наших громадян, що вони вважають стосовно того, хто прийде в наступну Верховну Раду. Давайте подивимось, потім обговоримо. Тож, якщо можна, будь ласка, включіть нам опитування наших громадян. Нікого, це не їхня справа. Чесно кажучи, я вважаю, що їм там то і не місце. Тому що в них краще виходить розважати людей. А розважати людей – це не робота політиків. Ми в цьому переконалися протягом цих років. Нікого. Не знаю, не вважаю, що артисти мають бути в Верховній Раді. Ну, я думаю, що це не їхня робота. А можливо без артистів, щоб кваліфіковані люди туди йшли? Вакарчука. Чому? Просто. Я хотів би бачити спеціалістів, які в чомусь смислять щось, а не як веселить публіку. Люди, які, наприклад, виступають на сцені, я не вважаю, що вони досить серйозними для таких серйозних проблем, які є в нашій країні. Як на мене, Притула, не, ну, як людина, він зовсім непоганий. Вакарчука. Зеленського, ну він вже і так, в принципі. Бо там ще Притулу можна було. По ньому видно, що він вольова людина. Я думаю, буде хороший політик. Олю Полякову. Ну, тому що вона артистична, вона така, ну, як сказати, бойова. Я б їм ще й команду попав Зеленського. Це б, думаю, вони
варті один одного. Якщо людина хоче щось змінити, то неважливо, хто він, артист чи хто. Райган же ж теж він був артистом. Тобто, ну, різниці немає ніякої. Чи ти артист, чи ти проста людина. Головне, щоб в тебе було бажання змінити цей світ. Що ж, це було питання, кого б з артистів ви хотіли бачити в наступній Верховній Раді. Ну, як бачимо, це така була вирізка, це не всі відповіді, але багато хто, ну, половина десь опитуваних нами людей сказали, що не потрібно взагалі артистам в політику. Ну, а інші сказали вже відомі постаті, які, як ми вже знаємо, таки йдуть у політику, ну, намагаються туди пройти. І дійсно це так, от партія «Слуга народу», як ми знаємо, яка зараз очолює всі рейтинги, і подивимося, як це чи справді це ці рейтинги чи ні. І там дійсно багато хто із кварталу, із Ліги сміху по округах йдуть. Ну, давайте прокоментуємо, що ми тут можемо сказати з цього приводу. Ну, пане Євген, вже трошки, я вибачаюся, знов почну так. Ви вже трошки говорили про це, зокрема, ви говорили про те, яким чином можна обрати партію. От, власне, в нас зараз, я б сказав, українська політична свідомість знаходиться в такому турбулентності, коли ми, там, є програми, є певні політичні заяви, але люди більше дивляться саме на емоції. От остання кампанія президентська показує, що упор був саме на емоції. І тому зараз входження артистів, в принципі, природне, тому що вони викликають емоції, вони є саме тим стимулом, який мобілізує виборців. Певну довіру, напевно, вони викликають, так? Можливо, це не довіра, це, знаєте, от перший етап, це я знаю цього хлопця. Коли знаю, кандидат балотується, перший етап, це я знаю цього хлопця, другий, він непоганий, ну, в принципі, він нормальний. Він що, ще співає таке, непоганий? Він взагалі людина непогана. І третій, я буду за нього голосувати, він, я його поділяю, його там ідеї, думки. Тут в нас, власне, проблема, що знову є запит на нові обличчя. А нових облич, по суті, відомих майже немає. І, відповідно, артисти стають тими самими новими обличчями. Плюс у вас там в сюжеті був хлопчик, який сказав, що Рейган, він теж був артистом. Насправді, ми забуваємо, що от людина, яка в Верховній Раді, вона, звичайно, нажимає кнопку сама, але в неї є ціла маса асистентів, які їй допомагають і на платній, і на безплатній основі. Тобто вона, як мінімум, є люди, якщо вони правильно підібрані, то вони допоможуть і зрозуміти закон, і зробити рішення. Вона не сама приймає рішення. Скажімо так, сидячи в залі і перший раз побачивши документ. Ну, тобто ви вважаєте, що можна артистам в політику? Ну, власне, я вважаю, що сам, скажімо, сам виборець, він може вибирати. А в умовах, коли виборець не бачить нових облич, які могли б йому підійти, він обирає тих, кого просто знає. Це такий елемент політичної технології. Так, пане Євген, ви там вже почали про це говорити, я вас перебив. До того, що я говорив, ще, напевно, повернусь наприкінці, от ремарки. От абсолютно правильно сказано про емоції. І, от, власне, міркую, знову ж таки, якщо апелювати до того ж самого англійського Брексіта, там навіть фільм є по ньому, з Кембербетчем, дуже такий цікавий фільм. Рекомендую подивитися. Давайте скажемо. Такий є Брексіт. Брексіт. Да. Угу. Він є в вільному доступі в інтернеті. Там теж апелювали до емоцій. Угу. От там дуже гарно показували змагання двох штабів, і одні до розуму апелюють, а інші, от, наприклад, ті, хто за вихід з Євросоюзу, у них поставлене чітко завдання, вони приймають рішення, що будуть апелювати до емоцій. Але з чим пов'язані ці емоції? От якщо згадати, вони там один з елементів було там величезний автобус, брендований, що віддаємо щотижня там величезну суму грошей в Євросоюз, в загальну економіку. Давайте краще не будемо це робити. Вийдемо і будемо на охорону здоров'я пускати ці кошти. Так от, власне, якщо подивитися, цей автобус викликав емоції.
Але емоції теж апелювали до якихось, ну, начал піраміди Маслоу. Тобто все одно до того, що нам буде більше за що купити ліків, нам буде більше за що поїсти, тобто забезпечити оці все. Тобто там не було до честі, гідності, якоїсь справедливості, там, років, століть державотворення і так далі. Апеляція була саме до економічних чинників. Так от, власне, я вважаю, що те, що зараз такий запит на артистів, які викликають емоції, то там фактично є, експлуатуються дві гілки. Перше, емоційне апелювання до цієї ж піраміди Маслоу, до самого нижчого її шару, який, на жаль, економічно Україна ще не забезпечила в переважній більшості своїх громадян. Тому що Лі Куан Ю колись навіть казав, що якщо в більшості громадян не буде доходу хоча б від 5 тисяч умовних одиниць, то вони завжди будуть або шахраїв негідників обирати, або артистів, які, ну, уміло будуть задурювати їхню свідомість. А другий момент – це те, що так звані старі обличчя, вони певним чином економічною нестабільністю в Україні дуже дискредитовані. Так, да. І от, власне, через те, що артист зазвичай дарує людям емоції позитивні, вони асоціюють те, що ця людина теж позитивна, і ідеї, які вона несе, теж позитивні. І тому, власне, прихід таких людей до влади буде символізувати позитивні зміни, які кожен відчує в власній кишені. Виграшна позиція. Да, така виграшна позиція, просто, як на мене, ну, знову ж таки, коли ми говорили про Рейгана, або можна сказати того самого Шварценеггера, то це люди не ті, що скакнули там з театральних підмостків кудись в політику. Вони, наприклад, той самий Рейган був і очолював профспілку, і там, наскільки я пригадую, був губернатором. Шварценеггер теж займав досить потужні пости в своїй партії, яка потім його делегувала на цю політичну посаду губернатора Каліфорнії. І тому ці всі кроки, вони відбувалися не миттєво, а людина мала якийсь стаж, якийсь досвід, і вона зростала як політик, як економіст, як людина, яка має стратегічне бачення, що дати людям. І не в смислі повеселити, там, чи якусь надію дати, а в смислі якогось соціального і економічного підґрунтя для цього. І таким чином вони потім досягали оцих вершин, про які ми зараз говоримо. Дуже дякую, дуже таку розгорнуту ви відповідь дали, роз'яснили, власне, чому артистів обирають, ну, хочуть їх там бачити. Все зрозуміло. Ну і ще я хочу запропонувати вам на розгляд ще одне питання. Ми задали нашим пересічним громадянам. Таке, на противагу попереднього, дещо з такою іронією, але все ж таки. Питання було таке, кого з діючих політиків ви навпаки хотіли бачити в рядах артистів, виступаючими на сцені? Давайте подивимось, будь ласка. Ну, Володимир Зеленський, він зараз політик чи політик. Я думаю, краще нього ніхто не виступить. Я думаю, що Ляшко. Кличко. Ладно. Просто. Тікаємо. Да. Ляшко, може б, непогано веселив би. Був би непоганим коміком, мені здається. Ляшко. Ким би він став? Юморист. Тому що він такий на вила. Як можна 30 років вести країну, Бог знає куди? Сидіть на двох стульцях, думаючи, що виросте ще одна задниця. Всі, оскільки вони дуже круто виступають, доки в політиці. Не всі в нас клоуни трішки. Кажеться, що всі. У всіх є талант. 30 років втратили. І що, не клоуни? Ну що ж, зрозуміло. Бачите, тут з другим питанням більш все ясно. Більшість каже, що всі нехай туди йдуть і там розважають людей, бо це в них дуже гарно виходить. Ну, дехто каже, що конкретно якась особа, не будемо називати, вже там все сказано. Ну, що ми тут можемо додати? Чому так? Тому що дійсно кредит довіри вичерпаний повністю в старих політиків. І да, в більшості так. Ну, власне, да, тут я погоджуюсь. Насправді зараз також є багато ресурсів і громадських проєктів, і розслідувань, які показують діяльність старих політиків, і відповідно це також впливає на рівень довіри. Там деякі партії, які зараз збираються на парламентські вибори, вони вже проводять, знаєте, праймеріс, коли партії обирають, хто був, а вони вже
дійшли до постпраймерізу, коли представлений список вже підчищається, скажімо так. Так що, насправді, це з одного боку, з іншого боку, насправді, в нас довгий час формується негативне відношення до Верховної Ради. От всі говорять, що давайте всіх пошлем там, виступати. Ну, це цікава пропозиція, але насправді дуже, там є дуже різні люди. От більше задали одного політика, тому що він самий одіозний. Відповідно, такі політики, з свого боку, вони формують враження про всю Раду, оскільки політики, ну, скажімо, які більш-менш адекватні, я думаю, що там такі є, то вони підпадають, їх не так дивляться, їх не так читають, їх не так сприймають. Відповідно, фасад робить імідж для всієї Верховної Ради. Це також проблема, і це проблема, я думаю, з якою ми стикнемося і в майбутньому скликанні, коли, скажімо, кілька десятків харизматичних депутатів, які мають там певні не такі думки, не такі висловлювання, вони будуть робити образ всієї Ради. Пане Євген, що можете доповнити? В принципі, от те, що хотів на закінчення попередньої ремарки сказати, от дійсно дуже цікавий досвід цього ж самого голосу про підчищання. Що сьогодні, це не тільки голос, насправді. Да, слуга народу і голос. Теж вже підчистили. Да? Бо оскільки я зустрічав в інтернеті, от, ну, власне, тільки в голосі, що вони від двох відмовилися в списку, знайшлися компрометуючі факти і відмовилися. Слуга народу теж. Ну, да? Наскільки я знаю, там самі представники, вони самі відмовилися. Коли почалися навколо них перевірки, не сама партія, а люди, власне. Ну, це теж механізм, скажімо так, очиститися. Але, ну, хто може очиститися, це такий хороший прецедент до якоїсь відкритості, ну, як на мене. Ну, зрозуміло. Ну що ж, часу в нас залишається вже не так багато, тому я хочу вас попросити дати якусь пораду виборцям, ну, як звернення до глядачів, як розібратися та зробити правильний вибір. Я маю на увазі, це якраз те, що стосується вашої діяльності, як не проголосувати за гречку, а зробити правильний вибір. Є якісь у вас такі конкретні побажання і якісь, ну, я не знаю, технології чи, можливо, якісь кроки, щоб зробити все ж таки правильний вибір? Будь ласка. Знаєте, пане Костянтин, з вас як завжди почнемо. Ви ставите так питання, правильний вибір, насправді, ну, це надто суб'єктивно, тому що правильний вибір, знаєте, правильний вибір для бабусі села і для, скажімо, айтішника з міста, якби, немає правильного вибору, а ми можемо сказати, як саме не потрібно робити, власне. Ну, а власне, не потрібно робити, це не вестися на підкуп, на матеріальні, нематеріальні цінності, які вам пропонуються заради того, щоб ви продали свій голос. Це самоосвідчуватись, тому що насправді, от, умовно говорячи, правильний вибір, він випливає з того, наскільки ви розумієте, за що ви голосуєте. Тому що, якщо ви більшість людей спитаєте, більшість скаже, я проголосував, подобається. Власне, емоції не завжди гарний провідник, особливо на 5 років, тому що ще раз, скажімо, вам цей депутат може не сподобатись, але ви вже нічого не можете зробити. Ну і напевне, це також, знову ж таки, самоосвідчувати, перевіряти своїх депутатів. Є також можливість, зокрема, мажоритарників, в них завжди є громадські приймальні, і їх роботу, як мінімум, найближчі 5 років ми зможемо оцінити, і звернувшись до них, і побачивши, як вони працюють, і слідкуючи за їх голосуванням. Це те, що ви, власне, говорили, що після політичні проекти, вони потім між собою можуть зовсім різні альянси скласти. Пане. Так, ну я би, по-перше, порадив зрозуміти, що коли йдеш на вибори, то треба, ну, по-перше, кожному громадянину своїм вибором захистити і зберегти ті здобутки, які, власне, є корисні для України і для її державності. Звичайно, голодному важко пояснити, як має міркувати людина, яка більш-менш сита, на які принципи вона має орієнтуватися, але все одно треба. Тобто, оця, ну, як на мене особисто, ця орієнтованість до світової цивілізації, незалежність, неповернення,
повернення в лоно Росії і Совєтського Союзу, це мають бути ідеологічно такі визначальні речі. Бо тільки тут ми матимемо розвиток. Другий момент, треба розуміти, що з 91-го року різноманітні недоброчесні сили і антиукраїнські сили все намагалися розвалювати, саботувати, розкрадати і так далі, тому подібне. Тому, коли хтось хоче манни з неба, хтось хоче зразу ж зарплату вчителям в 4 тисячі доларів там, чи щось таке, то він має зразу ж для себе задати запитання, звідки, з яких економічних чинників, з яких там донорських вливань чи ще щось має бути забезпечення оці пенсії, зарплати, економічне зростання і так далі, щоб людина відчула омріяне в своїх кишенях. І третій момент, що би я порадив, це намагатися дійсно, як кажуть мої колеги, що проводити якусь роботу освітню над собою, щоб розуміти, в чому компетенція і повноваження того саме президента, депутата Верховної Ради, місцевого депутата, і що можете, що власне в повноваженнях кожного громадянина робити це самі, тому що президент не буде там вкручувати лампочку в під'їзді, там депутат Верховної Ради не навчить людей там плювати перед тим під'їздом сімечки, там зберігати чистоту і так далі, тому подібне. Це все має робити кожен громадянин. От коли не буде таких патерналістичних моментів, що держава винна нам все. Ми один раз прийшли, проголосували, тепер чекаємо, що за нас хтось щось зробить. Ні. Кожен має в межах своєї компетенції, сил, можливостей працювати саме на своєму місці. Ну, можливо, ви, пане Євген, порадите якусь методичну літературу почитати. Як все ж таки не купитись на обіцянки, як не купитись на якісь там гречкозасівання, і таке інше. Стосовно гречкосасівань і так далі, є дуже гарна така книжка, називається «Кримінальний кодекс», «Адміністративний кодекс». Оце його варто почитати, подивитися. А тобто, стосовно ідеології, то це програма партії, от, наприклад. І оці слова порівняти зі справами тих, хто вже, наприклад, від цієї політичної сили був вже в представницьких органах влади, що вони зробили, як вони реалізовували те, про що говорять, що написали. Ну, добре, я зрозумів. Настільною книгою, щоб не зробити неправильно, повинен бути кримінальний кодекс. Да, і виборче законодавство. Друзі, і для депутата, читайте, і для... Це так, буде корисно для всіх учасників виборчого процесу. Ну що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову, дякую. За цікаві роз'яснення. Дійсно, я впевнений, що глядачі винесли сьогоднішнього ефіру дуже багато корисної інформації. Я нагадаю, що у нас у гостях були Костянтин Донченко, координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Полтавській області, та Євген Янкевич, координатор програм Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України в Полтавській області». Дуже вам дякую. Дякую вам. Це була програма «Про нагальне», ну а ми продовжимо далі. Не перемикайте.